Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Нунгву Біо». На оригінальній упаковці від компанії «Нунгву Біо» має бути зазначений логотип компанії, фотозображення даної культури. З іншої сторони упаковки зазначена назва даного виду, в нашому випадку це цибуля на перо «Вінтер Сільвер». Також зазначена кількість насіння в упаковці та лот. Выше указана информация от поставщика на иноземной мове. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.